на 7/7 пригоди всім. Ми сьогодні вже багато говорили про вчорашній день Побєди у Москві і розглядали, зокрема, техніку, яку туди Путін вивели. Говорили лише про один танк, який красувався на цій Красній площі. І тут всі погоджуємося так, що цей парад був нічим іншим, як ганьбою, але тим не менше ми не поговорили ще також про людей, якщо можна їх так назвати, які брали участь у цьому параді. Істот, так. Істот, так. І хто там поруч із Путіним сидів за його спиною, тобто фактично ким Путін найбільше пишається. Хочу напередодні, як ми будемо говорити про те, хто там сидів, зауважити декілька таких важливих моментів, що зазвичай ось такі от паради, великі військові події, вони 100-500 разів, як то кажуть, проганяються, і тому хто де сидить, хто кому віддає там військове вітання, як взагалі, куди їде зброя, це все заздалегідь заплановано, тож конкретні там люди, які сиділи за спиною Путіна, вони знали, що вони будуть там сидіти, і от саме так хотіли розставити, сам Путін хотів, щоб за нього стояли саме ці особи. Про кого, власне, йде мова? От позаду Путіна посадили військових з дивізії, яка брала участь, зокрема, в окупації Бучі, і тих якраз військових злочинців, яких підозрюють у масових вбивствах. Якщо говорити конкретніше, то за спиною Путіна сиділи старший лейтенант Чалим Чалдум-Ол, таке от прізвище нього, також майор Борис Дудко та капітан Сергій Бечеріков. Чалдум-Ол, це от на фото зліва, ви його бачите, він служив в Україні в 55-й окремій гвардійській мотострілецькій бригаді, яка якраз брала участь в окупації Бучі, і в березні 22-го року вони майже місяць утримували понад 360 мешканців села Ягідне у підвалі школи. І за цей час, тільки зараз відомо, офіційно загинули близько 10 людей. От на фото праворуч Бечеріков, він служив у 27-й окремій бригаді радіаційного, хімічного та біологічного захисту Західного військового округу і командував вогнеметною ротою. А от Дудко, який в центрі ми з вами бачимо позаду спини Путіна, він служив замкомандиром 124-го окремого танкового батальйону 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії ВДВ. І от військових саме цієї дивізії, зокрема, звинувачують у вбивстві мирних мешканців під час окупації Бучі. Тобто ми бачимо, що от позаду Путіна фактично стоять троє військових злочинців, які керували тим, аби вбивати мирних людей, які займалися тим, що організовували катівні, і через яких якраз і загинули мирні мешканці у Бучі, і всі ці кадри ми з вами дуже добре пам'ятаємо. Тобто фактично ззаді Путіна поставили таке обличчя того, якою є насправді ця війна, тих людей, якими він найбільше пишається. І от всі ці фотографії облетіли, звісно, усі пабліки, усі медіа, і от зразу журналісти ідентифікували саме, хто ці люди, що це за військові і якими справами вони займалися на території України. Цей лейтенант, чи старший вже лейтенант Чалим Чалдум-Ол, це складно вимовити, він за національністю тувинець, якщо не помиляюся, але, власне, багато використовують росіяни цих мобілізованих і контрактників, і військових з числа окупантів, якраз з числа етнічних різноманітних корінних народів Росії. От цей вислужився, скажімо так, і до звання Героя Росії, і аби бути присутнім близько до Путіна на Красній площі за ці звірства, які російські окупанти вчиняли у нас на Чернігівщині, в Ягідному, зокрема, от його, очевидно, і нагородили. Крім того, в Хабаровську, адже такі міні-паради відбувалися в багатьох російських містах, в Хабаровську теж очолював колону танкову, а це, до речі, теж застарілі танки, якщо не Т-34, то щось подібне, дуже ретро. Так, це, здається, Т-34, танк часів Другої світової. От якраз з люка там виглядає теж злочинець військовий, екс-командир 64-ї окремої мотострілецької бригади Азатбек Омурбеков, якого теж Путін нагородив званням Героя Росії, а ця бригада, і, зокрема, цей Омурбеков, брали участь теж у злочинах у Бучі. Були присутні в Бучі під час окупації, ну і знущалися там і за місцевого населення. Вже цей підполковник Мурбеков теж засвітився на параді у Хабаровську, більше того, очолював цю танкову колону, яка проїжджала центром міста. Тобто, ну, злочинці і герої в Росії це тепер абсолютно один синоніми, так? Між ними можна так дорівнює поставити, тому що от кого прославляють там в ході
от таких от акцій на 9 травня, саме от воєнних злочинців, терористів, які вбивали мирних людей, знущалися з цивільних людей в Україні і вчиняли різноманітні звірства. Ну, окрім того, можемо сказати, що характерною особливістю оцих от акцій на 9 травня, на так званий День Побєди в Росії, була загальна відмова від проведення так званого безсмертного полку. Це акція, яка багато років в Росії під час путінського режиму проводилася. Виходили масово із портретами різноманітних там дідів і родичів, які нібито брали участь у Другій світовій війні, або, як в Росії кажуть, Великої Отечественної. Тепер від цієї традиції вирішили відмовитися, і навіть ініціаторів цього безсмертного полка змусили публічно прокоментувати це, виступити, що акція скасовується з питань зміркувань безпеки, хоча реальними причинами скасування безсмертного полка було те, що росіяни почали виходити з портретами так званих героїв СВО, тобто своїх родичів, які вже загинули в Україні під час загарбницької агресивної війни. І масовість появи таких портретів дуже насторожила Кремль, дуже насторожила владу, оскільки все це сукупно демонструвало великі втрати росіян на війні в Україні. Тому з цього міркування, з цієї причини вирішили безсмертний полк прекратити, заборонити його. Ну, от таким було 9 травня на Росії. Злочинці, головний злочинець Путін все це очолював, щось там бухтів у мікрофон. Ну і недобиті танки часів Другої світової війни, Т-34, які там їздили Москвою, Хабаровськом та іншими містами, бо всі інші танки задіяні новіші так у боях в Україні і горять у степах Донеччини, Запорізької області та інших українських областей.